Сьогодні ми відкриваємо дуже цікаву і певним чином для нас знакову виставку. Це виставка сучасної каліграфії, яка зветься «Редиска». Це певна гра слів насправді, тому що «Редис» – це каліграфічне перо, а «К» – це каліграфія. У нас на виставці зараз присутньо 8 авторів. 7 авторів – це Україна, не тільки Дніпро, в нас також є автори з Києва та Кременчуга. От. І один представник – це Ахмад Алдалі, це сирієць, який на даний момент мешкає в Туреччині. Він як представник східної каліграфії і східної філософії у цьому напрямку. Андрій.